Підтверджує Генштаб, що на Брянщині відмінусувався склад боєприпасів з північно-корейським оснащенням, з їхнім боєкомплектами. Що маємо розуміти про це влучання? І що ж робитиме Путін? Де ж брати? Північної Кореї бере торопець, значить, Брянська область, ми все знищуємо. Наскільки це впливатиме на ситуацію на полі бою, перевагу ворога в боєкомплекті? Це однозначно впливатиме на ситуацію на полі бою, і ми продовжуємо реалізувати свій план війни з Російською Федерацією саме на стратегічному рівні, який полягає у зламі її військово-промислового комплексу і порушення тих логістичних маршрутів і поставок до російської передової. Без реалізації цього ми, власне, не зможемо добитися стабілізації лінії бойового зіткнення, бо у росіян більше ресурсів, більше вогневого валу, більше людей. Саме тому Україна так тисне щодо надання далекобійності, тому що добитися перелому нам, власне, потрібні ось ці більш нестандартні кроки і більш дальнє плече. Зокрема, щодо цього ураження, відповідно, ми так само використали наші дрони, які стоять атаки, все більш масовими. Там, зокрема, знищено і артснаряди, і північно-корейські боєприпаси, і, зокрема, керовані авіаційні бомби, якими Росія підтримує вогняний вал, коли у них почалися проблеми з артилерією. Але, на жаль, я єдине, що ефекту швидкого, навіть від ударів від торопця, від цих ударів, не варто очікувати. Вони, звісно ж, будуть, але мають пройти ще декілька тижнів, поки ті резерви, які росіяни накопичили безпосередньо вздовж лінії бойового зіткнення, почнуть вичерпуватися. Але однозначно це та робота, яку ми продовжуємо робити, ну і врешті-решт ми точно зможемо добитися результату. Головне, щоб, звісно ж, наші партнери в цих всіх питаннях так само не гальмували. Однозначно. Партнери гальмують, але виною тому ураган Мілтон, наскільки ми розуміємо, який сунеться небаченого рівня небезпеки на Флориду, де евакуації зараз підлягають 5,5 мільйонів людей. Звісно, ми не можемо не розуміти такі природні катаклізми і виклики. Втім, думаю, не просто так переносять все-таки Рамштайн. Одразу кілька джерел РБК України і Радіо Свобода про це говорять. Пане Дмитре, так видається, що якби він не був історичним і там не передбачалось ухвалення якихось важливих рішень, то могли б і не переносити, а провести на рівні міністрів оборони, як завжди, не просто так відкладається це засідання. Ну, дивіться, по-перше, Вашингтон, зокрема, американський лідер і Байден, який завершує свою політичну кар'єру в якості президента, звісно ж, надає перевагу внутрішньополітичним питанням. Для кого не секрет, що він бере участь у передвиборчій кампанії на користь Каміли Гарріс. Тому внутрішні питання для Сполучених Штатів зараз, звісно ж, таки є в пріоритеті. Стосовно того, що саме переносять, а не проводять на рівні міністрів закордонних справ, то тут я абсолютно з вами погоджуюсь. Очевидно, Байден хотів зробити якийсь такий дуже гарний фінальний акорд. Я не думаю, що мова могла піти, наприклад, щоб запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, але, можливо, таке обговорення було, яке б змогло хоча б в очах суспільства підвищити статус нашої заявки до членства в НАТО, адже минулого року ми добилися дійсно історичного рішення українська дипломатія щодо того, що шлях до НАТО є незворотнім, що, власне, змушені були підтримати наші західні союзники. Тому перенесення це засідання Рамштайна, ну, можна сприймати як і певний позитивний сигнал, що все-таки американський лідер, а відповідно і наші європейські лідери, які оглядаються на політику Вашингтону, все-таки намагаються дотримуватися своєї політики. Важливість цього моменту зараз в тому, що, можливо, вперше з часу повномасштабного вторгнення у нас є шанс не залишитися на ось цьому голодному пайку, особливо як минулої зимою, коли повністю була нам заморожена військова допомога, не дивлячись, що відповідна необхідна нам зброя була на військових складах у європейських країнах, яка суттєво нам би змогла допомогти. Наслідки оцих всіх затримок ми досі бачимо якраз, власне, у просуваннях росіян вздовж лінії бойового зіткнення. Тому все-таки нам лишається сподіватися і продовжувати тиснути. Зокрема, для цього українська делегація на чолі з начальником генерального штабу Баргалевичем працює зараз в Америці, для того, щоб пробрифувати наших західних партнерів і, відповідно, для того, щоб всі ці рішення були більше на нашу користь. Тому, ще нічого для нас не вирішено і не завершено. На жаль, природні катаклізми, звісно ж, несли свої коректи. Ой, а для росіян це тільки починається проблеми, я так хочу вірити. Бачимо, робота Баргалевича не проходить просто так, і остороння, і наша робота на різних рівнях, бо не хоче, щоб ми залишилися на голодному пайку, або більше сухому, хоче, щоб ми прихостилися, я так бачу, і дуже так непогано, генерал Кріскаволі, тому що саме він, головнокомандувач Збройних сил США в Європі, передав до Конгресу цілий список систем озброєння, які можуть допомогти Україні у війні проти Російської Федерації.
ситуації там, зокрема, і ракети класу «Повітря-Земля», які адміністрація Байдена ще не надавала, і захищена мережа зв'язку «Лінк-16», яка використовується НАТО, буцім, так пише CNN, раніше нам боялися її надавати, щоб росіяни технології не вкрали. Наскільки ось цей список, що там ще може бути, і наскільки він може бути реалізований? Може, якщо не зараз, то після Рамштайну, чи в рамках Рамштайну, який відкладається, чи може проти 5 листопада? І те, що з'являються такі списки, вони вже являються такими переможними, скажімо так, щоб не просто давати стримувати Росію, а йти і нам вперед? Всі ці списки, які з'являються, це лише свідчить, що та лінії комунікації української дипломатії і той план перемоги, який активно комунікує президент України, що все-таки вони дають результати. Звісно ж, нам би хотілося швидкого рішення і щодо застосування штормшедов, і застосування атакавців, щоб ми от ось цю логістику росіян могли більш швидше переламати. Але разом з тим, от кожен от такий крок, він далі змушує рухатися наших партнерів. Ну, от як ми пригадаємо повномасштабне вторгнення, де ми навіть не могли стріляти, вибачте, в сторону Росії, де не йшла мова навіть про якусь військову техніку, озброєння, де так само говорили, що все це буде захоплено росіянами і придуться технології. І зараз ми говоримо про розширення нашого плеча ударів саме в глибину Російської Федерації. Тобто Рамштайн і всі оці формати, ну, вони за ці пару років зробили просто шалений просто стрибок, який, ну, багато країн проходили десятиліттями. Просто десятиліттями. Звісно ж, скоріш за все, ми не отримуємо такого 100% результату. Але, наприклад, що це може бути із таким кроком? Ну, в кулуарах, зокрема, і Пентагону, і Білого Дону давно обговорюють надання нам тих же крилатих ракет JASSM, дальністю ураження, це ракети повітря-земля 370 кілометрів, які, зокрема, можуть внести літаки F-16, які продовжують, хоч і в дуже обмежених кількостях, надходити до України. Бо, наприклад, ті штормшедови і скальпи не можуть внести літаки F-16, вони до цього не пристосовані. Тут, власне, кожен такий крок, кожен такий список, розширення цього списку все-таки в питанні далекобійності і розширення нашої зони ураження понад 100 кілометрів, ми все-таки продовжуємо рухатись. На жаль, звісно, на жаль, не так швидко, як би нам хотілося. Форс повідомляє про те, що «Міражі-2000», які будуть передані орієнтовно в березні наступного року, як повідомляють про це в самій Франції напередодні, будуть теж використовуватися для того, що, аби вражати склади боєприпасів і інші ворожі об'єкти важливі на території. Яким чином ми можемо їх дійсно застосовувати і для ось такого відпрацювання по воєнних об'єктах на території РФ? Ну, бачите, якраз літак «Міраж» вже може нести ракету «Штормшедов Скальп», і сподіваємося, що колись ми отримаємо такі від Берліна ракети «Таурус», чого, наприклад, не може робити F-16. Це дійсно дуже потужна зброя. На жаль, нам на початках обіцяли лише 6 машин, потім була мова, здається, якщо мені не зраджує пам'ять, про 12 таких машин. Вони, звісно ж, стануть дуже такою посилюючою компонентою. Але нам не варто забувати, що літаків у нас дуже обмежена кількість, і ми їх використовуємо як складову систему протиповітряної оборони, зокрема для боротьби з тими ж крилатими ракетами росіян. І крім того, ми дійсно будемо їх застосовувати для ось таких важливих точкових ударів. Але щоб наповну запрацювала ця зброя, ми знову ж таки, на жаль, повертаємося до питання далекобійності, так. І нам потрібно тут хоча поступово переламувати наших партнерів. Тому кожне таке ураження вітчизнаної зброї і складів боєприпасів, і нові операції сил оборони, і те, що на Курщині ми не зупинилися, наприклад, за останні тижні, навпаки, просунулися в Курській області, наприклад, в той же час, як контрнаступальні дії росіян, де вони сподівалися швидким ударом відтіснити нас за кордон, повністю провалилося. Тому чим більше будуть наші удари, чим більше ми будемо успішніші, тим чим повільніше буде просування росіян вздовж лінії бойового зіткнення на сході, тим більше у нас шансів, що врешті-решт ми доб'ємося для себе бажаного результату. Однозначно, та питання далекобійності, в нього впирається правіві, пане Дмитре, ми постійно говоримо, просто, напевно, багато відсотків від того переможного нашого шляху, сподіваємося, що, може, не скоро почуємо, але росіяни скоро відчують, як говорили в Офісі Президента, побачать це наслідки влучання далекобійних ракет на собі, на своїх складах. Повідомляють розвідники про те, що Кирило Буданов, очільник ГУРМОУ, безпосередньо брав участь у кілька днів в тих операціях, які посприяли звільненню такого важливого об'єкта, як Вовчанський агрегатний завод. Водночас джерела радіо «Нівось» повідомляють іншу новину про те, що Буданов зараз тримався на своїй посаді, але буде раунд другий. І, ймовірно, крісла головного очільника під ним похитнеться розвідки нашої. Наскільки важливо, коли керівники ось таких спец
служб беруть участь безпосередньо разом із своїми бійцями у звільненні важливих для нас об'єктів і звільненні нашої землі, і наскільки може бути не дуже добре на вплив на склад і мотивацію особового складу, ось така зміна важливого і ефективного, як на нашу оцінку, принаймні скромного керівника на посаді в такий час? Генерал Буданов – це людина, яка вже війшла в історію, який вивів українську воєнну розвідку дійсно у світові лідери, і ми стали повноправними партнерами для тих же там британських спецслужб, американських, французьких та інших. Тобто Кирило Буданов дійсно розбудував цілі системи, ефективні системи, було створено нові підрозділи, і те, що він особисто бере участь в операціях, ну це, звісно ж, є дуже надихаючим моментом для бійців, які більш впевнені у своєму керівнику. Тому тут однозначно і те, що його долученість до операції звільнення Вовчанського автоагрегатного заводу. Це була надскладна операція, і завод був переданий до відповідальності Сил оборони України. Тоді було зачищено більше 30 будівель. Росіяни змушені були застосовувати масовану артилерію, ті ж керовані авіаційні бомби. Але оце якраз приклад того, коли більш укріплені позиції росіян, і вони досить довго тримали кругову оборону і впевнені були, що їм нічого не загрожує, бо вони змогли тоді налагодити на Вовчанський автоагрегатний доставку боєприпасів, зокрема за допомогою тих же великих дронів. Ну, бачите, вся ця сила і чисельна перевага росіян розбивається об українську хитрість. Разом з тим, генерал Буданов – це людина команди, і ті системи, які він налагодив, навіть якщо допустити, що все-таки відбудеться його відставка, всю ту справу, на яку він поклав своє життя, і ті мережі, які він набудував, ці ефективні мережі українського розвідувального співтовариства, вони точно продовжать свою роботу, і повірте мені, його справа буде продовжувати жити, і ГУР покаже ще не один досить таки успішний результат. Вірю вам, і ми теж можемо цьому посприяти. Пане Дмитре, ми зі сторони свого каналу організували великий збір на 870 тисяч гривень на міні-ескаватор для Кракена, бо ми завжди говоримо, що от якось мало окопів, може фортифікації були не побудовані, якось не дорили. От тепер ми теж мотивуємо людей, що ми теж, якщо ми безпосередньо не беремо всьому участь на фронті, то можемо долучитися. Я знаю, що і ваш центр також ініціював збір теж для Кракену, для спецпідрозділу розвідувально-диверсійного підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який демонструє свої ефективні результати. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш збір, ми теж залюбки долучимося. Це не перший збір, який ми намагаємося закрити, і вже два попередні збори завдяки вашій команді, вашого телеканалу і глядачам вашого телеканалу вдалося закрити. Зараз же це збір в 420 тисяч гривень для медиків спецпідрозділу «Кракен», які, власне, воюють на тому ж Вовчанському напряму, на півночі Харківської області, намагаючись відтіснити надалі росіян за кордон. Ми хочемо придбати евакуаційний транспорт на базі позашляховика Volkswagen Т4. Це спеціально обладнаний автотранспорт, який зможе ефективно рятувати наших бійців і надавати стабілізаційну допомогу прямо в салоні цього автомобіля. Тому збір розпочато, вже ми більше 40 тисяч гривень зібрали і сподіваємося, що найближчі тижні, в тому числі з вашою допомогою і ваших глядачів, ми зможемо виконати власне запит медиків спецпідрозділу «Кракен». Дуже дякую, пане Дмитре, ми теж закликаємо, я від себе персонально, завжди глядачі наші відгукуються, спасибі вам, що долучаєтесь до таких зборів і їх теж промоутуєте. В нас буквально хвилина, але не можу вас не запитати, скажіть, будь ласка, як ви зараз бачите, а чи є в росіян після того, скільки вони тисяч поклали окупантів і техніки своєї за Вугледар, які вони стерли за землі, але дуже радію, що взяли його за 3 роки повномасштабного вторгнення, наскільки ще місяців орієнтовно чи тижнів у них може стати наступального потенціалу для того, аби просуватися на Кровському, Карахівському напрямках, так ще й на півдні лізти на Роботино, на Запорізькому. Ну, якщо говорити той темп, який взяла Російська Федерація, от глобально, що ми бачимо, на жаль, в них ще є запас міцності, це десь до середини наступного року, а потім ті проблеми, які у росіян накопичуються, вони почнуть вилазити і ставати все більш явними. Зараз для цього, власне, Росія підвищує свою рекрутингову кампанію, збільшує соціальні виплати, наприклад, саме місто, уряд міста Москви взагалі одноразові додаткові виплати встановив на рівні 1 мільйона 900 тисяч рублів, тому що ось ця крива їхнього рекрутингу, вона не однорідна, якщо брати з кінця минулого року.
Найуспішніші місяці вони рекрутували ледь не 70 тисяч, що значно перевищує знищення росіян на фронті, яке сягає близько 30 тисяч в місяць, а в деякі не дуже успішні місяці у них було 15-18 тисяч. Тому вони намагаються все це активізувати. Стосовно того, просувань на фронті, пріоритетом для них зараз буде більше навіть не Покровський, а Курахівський напрямок. Вони вже намагаються штурмувати наш укріпрайон в районі Селідового, бо без його взяття вони не зможуть рухатися до Покровська. Але от якщо росіяни на відкритому просторі, де можуть нас просто передавлювати і відтискати числом, вони успішні, то от в Селідовому, як тільки вони заходять в міську забудову, де так само розбудовано фортифікації, вибудована наша лінія оборони, і нещодавно прийшло посилення з боку азовців, то там у них, власне, є проблеми. І вони традиційно намагаються входити в місто зі сходу, півночі та півдня. Тому, скоріш за все, на Курахівському напрямку найближчі дні і тижні вони будуть концентруватися, щоб вирівняти глобально оцю лінію фронту по лінії, ну, зараз це там Вугледар, Курахове, Селідове, далі хотітимуть далі рівняти цю лінію ближче до Покровська. Угу. Ну і питання, наприклад, витіснення наших військ з плацдарму на схід від річки Вовча також залишається наріжним каменем. Тому що ще багато тижнів тому аналітики прогнозували, що ми змушені будемо відходити з цього плацдарму, але ми продовжуємо триматися. І от оця ширина фронту, де можуть дуже швидко просуватися росіяни, на щастя, вона все-таки з кожним тижнем щоразу звужується. Це означає, що ми наносимо ворогу досить таки ефективне ураження.